На жаль, здебільшого люди замислюються про покупку абонементу в спортзал чи фітнес-клуб тоді, коли це вже справді необхідно, коли треба вилікувати якусь болячку або ж є надмірна вага. Щодо вікової категорії спортивного активу, то сьогодні це люди середнього віку, як каже фітнес-тренер, особливою проблемою відсутності молоді є неспортивне виховання самого дитинства. У дітей повинен бути приклад, що з ранніх років мають закладатися норми харчової поведінки і любов до фізкультури. Здебільшого звертаються клієнти за 30. Після 30 більше. Да, і всі, хто вже старше 30-40 років, всіх вже є якісь проблеми зі здоров'ям. Там грижі, там протрузії, там якісь артрози і так далі, і тому подібне. Йдучи в зал, потрібно мати конкретну мету – схуднення, підтримання ваги чи набір м'язевої маси. Відповідно до цього вже складається індивідуальна програма, якщо ви обрали для себе заняття з персональним тренером. Якщо ж метою є позбавлення від жиру, безпечною і надійною, для більшості людей буде втрата 1% від загальної ваги на тиждень. За місяць я вважаю, що кілограма 2-3. В тиждень добре скидувати без збою в організмі там, до кілограма в тиждень. До кілограма в тиждень. Там пів кілограма – це добре. Кілограм – це максимум. Більше не потрібно, бо буде стрес. Але 80% успіху навіть при фізичній активності залежить від збалансованого харчування. Обов'язково потрібно звертати увагу на співвідношення білків, жирів, вуглеводів та дотримуватись п'ятиразового режиму харчування. Прийомів їжі я поділяю на основні і перекуси. Да? 5-6 прийомів їжі в день – це норма. Можна більше, все залежить від того, яка ціль. Щодо цінової політики, то заняття у спортзалах не здешевих. Чесно, трошки так, б'є по кишені, звичайно, але я вважаю, що краще зараз попіклуватися про своє здоров'я в молодому віці, ніж потім витрачати гроші на ліки, на лікарів, на операції різні і так далі. Але займатися спортом можна і безкоштовно. Здоровий спосіб життя вести можна, звичайно, навіть займаючись вдома. Головне, як то кажуть, хотіти цього. Якщо є бажання, то можна і вдома і накачатися, і бути здоровим. Кажуть, спорт як наркотик, один раз спробуєш і вже не можна зупинитись. То що ж означає спорт для тих людей, які перетворили його у стиль свого життя? Для мене це спосіб життя, можна сказати, бо в мене є кожен день спорт. Спорт для мене – це не лише можливість підтримувати своє тіло в хорошій фізичній формі, а це перш за все завдяки спорту покращується мій емоційний стан і взагалі моє самопочуття. В першу чергу спорт – це здоров'я, що є для мене головним, і самопочуття, тонус мого тіла. Спорт – це моє життя, моє все –